Востання значних руйнувань нині пам'ятка національного значення зазнала під час Першої світової війни у 1919 році, каже науковий співробітник місцевого музею Олена Журавльова. Після того не реставрувалося жодного разу. Це будівля 16 століття, яка будувалася одночасно з замком в 1561 році. Почалось будівництво, і будівництво князем Василем Костянтином Острозьким, будівничим, власне, нашого міста. І сама вежа – це типова волинська башта, має 41 метр висоти, знаходиться на самому березі, збудована на самому березі річки Случ, і квадратна. Мала не лише культове призначення, але мала ще оборонне призначення. За словами Василя Муллера, коштом Староконстантинівського міськвиконкому проектно-кошторисну документацію на реставрацію почали виготовляти з 2017 року. 250 тисяч гривень, які ми проплатили, ну і пройшли вже державну експертизу. Тобто документація як така готова до використання, тобто для проведення проектно-реставраційних робіт. Що ми ще зробили? Значить, ми подали в Державний фонд регіонального розвитку документацію повністю, яку вони требують для того, щоб виділили державні кошти. 20% з 30 мільйонів, необхідних на реставрацію вежі, можуть виділити з місцевого бюджету, каже Василь Муляр. Ми можемо спокійно приймати участь, виділяти такі кошти. Ну, якщо це 30 мільйонів, то це буде десь 6 мільйонів можна виділяти. Після реконструювання на вежі планується оглядовий майданчик, каже Василь Муляр. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.